Повернення додому після 5 місяців поневірянь. Поліція Вознесенська розслідує справу викрадення 20-річного місцевого жителя. Хлопця-інваліда дитинства викрали прямо на залізничному вокзалі серед білого дня і змушували працювати в полі як безправного раба. Попри фізичні вади, Сергій не бажав бути обузою для родини і шукав роботу. В рідному Вознесенську для нього нічого підходящого не знайшлось, тож поїхав до Одеси. Там і сталося викрадення. Двоє невідомих приспали хлопця з надійною речовиною і відвезли до села, де змушували працювати на чужих сільськогосподарських угіддях. Як би я працював на полі, мене били, іздівалися, а потім куди-то увезли. В Російську Федерацію. В чужій країні у хлопці відібрали мобільні документи та примушували жеребкувати. Коли намагався втекти, ловили й били. Годували раз на добу хлібом та чаєм. Під час чергової спроби Сергій втік на річковий вокзал і звернувся по допомогу до місцевого водія, якому й розповів про свої поневіряння. І він мене забрав до себе в офіс. Це було около 3 години ночі. Потом в офисе он, ну, на магазин заехали по дороге. Потом он меня накормил, напоил, переодел, помыл. Мы нашли мать через интернет и сестру. Повернути Сергія додому вдалося завдяки спільним зусиллям родичів та волонтерів. Сестра потерпілого розповідає, що на горі родини намагались заробити шахраї. Двічі зв'язувались з Альоною і вимагали гроші за начебто достовірну інформацію про місце перебування Сергія. Жінка також обурена байдужістю людей, адже не вірить, що під час викрадення на людному вокзалі не знайшлося жодного свідка. Не може бути, що на вокзалі нікого взагалі не було, що ніхто не бачив. Все одно хтось, люди їдуть, десь спішать. І правда, то, що ніхто не відреагував, просто, ну, как бы, не знаю, вот. Неужели ніхто, ну, не представляє, що це мог бути їх ребенок, допустим, или родственник, даже муж, брат. Зараз правоохоронці опитують свідків та потерпілих. Зібрані матеріали передадуть до поліції Одеської області. Дані дії поки не встановлених ліц підпадають під признаки статті 149, це торговля людьми. Прийнято заявлення, заявлення зареєстровано в журнал єдиного учету. В настоящий момент проводяться оперативно-розшукові мероприятия і слідчі мероприятия по встановленню ліц. В разі, якщо викрадачів Сергія затримують, їм загрожує ув'язнення строком на 5 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.